і задоволенням представляю Ірина Гавриш, надзвичайно активна людина, екоактивістка, пермакультурна дизайнерка. Ірина отримала сертифікат на минулому КПД, пройшлася від початку до кінця, всіх захопила своєю розповіддю про господарство і стільки отримала багато відгуків. Всі студенти просили: запиши, запиши, зроби нам відео. Доброго вечора. Розкажу про наше пермакультурне господарство. Ми переїхали на свою землю у 2013 році, це 7 років тому. Приїхали зі Львова і з Тернополя разом з батьками. Тобто ми з чоловіком і його батьки. Приїхали, тому що побачили це місце і не змогли більше звідси піти. От такий пейзаж, таке село чудове і дуже хороша громада в селі. Дуже цінна, згуртована. Ось ми вирішили тут жити. У нас такий ліс, тобто це такі пагорби на березі Росі. І ось такі соснові ліси вже монокультурні. Видно тут, як їм погано, в принципі, тому що монокультура все рівно рано чи пізно загине, але росте під лісок, ростуть дуби, акації, так що все відроджується. Ось це наша ділянка. Буду говорити про цей шматок. В загальному господарство має 70 соток, цей шматок 40 соток. Вона знаходиться у селі Клички на Білоцерківщині, Київська область. Це від Києва 90 кілометрів на південь. Умови: вершина пагорба. Ось це такий пагорб. Звідси не видно, це з дрона знімали. Але ось це найвища точка. А тут під нахилом десь 35 градусів схил великий південний. Буде потім видно. І тут така особлива екосистема гір. На березі річки Рось, далі тут річка Рось, з'явилися, ну, наші кажуть, що льодовиком нагорнуло землю, і з'явилися такі гори на три села. Воно абсолютно не характерне для цієї місцевості, тому мікроклімат зовсім інший, ніж всюди інакше, ніж в інших селах, тому що ми так за 7 років простежили, в сусідньому селі дощ падає, а в нас ні. У нас сухо зазвичай, кажуть, там українська Швейцарія, ага, Швейцарія. Ну, мені це такий комплекс меншої вартості не дуже імпонує. Ну, наші пагорби прекрасні. В нас все заросле, таке напівзакинуте село, в ньому десь 90 людей живе зараз. Хащі, ідеш гуляєш, їш вишні, черешні, все насіялося, виросло саме. Дуже приємно. Мета господарства – комфортне, здорове життя великої сім'ї і підтримка біорізноманіття регіону шляхом відновлення водного балансу Яру. Це ми збираємося робити в майбутньому, тобто це вища ціль нашого господарства. Хочемо тут, ось тут невеличкий такий ставок викопати. Раніше в цьому Яру по дну йшло джерело, але через розорення... Іриночка, просять трішечки голосніше, якщо є така можливість. У мене такий мікрофон, перепрошую. От, ішло тут джерело, був потік, але через те, що розорали верху поле і змінився клімат, воно пересохло. Ми хочемо відновити цю водну артерію, і це змінить мікроклімат взагалі в цьому Яру. Тобто вище таке завдання поставлене. Поки що, поки на цій ділянці ми максимально утримуємо воду з допомогою водозбору дощової. Дощового. Тут будуть стояти 2 кубові ємності. Зараз на кожному куті будинку стоять ванни. Ну, що було, такий реюз. Взагалі, землю постійно накриває мульчею. Для того, щоб утримати воду більше на подвір'ї, зробили тераси. Далі буде. Ось такі наші основна ціль з водою, тому що досить сухо зараз, і це така проблема. Далі відновлення родючості ґрунтів через поверхневий обробіток. Тобто ми не оримо і ніколи не використовували жодної хімії, жодних засобів рослин, хіба біодинамічні препарати. Вносимо органіку і мульчуємо все. Створюємо системи, що будуть взаємовигідними людині і природі. Для мене взагалі пермакультура – це таке гармонійне життя людини і природи, коли ми постійно прислухаємося один до одного і намагаємося
входити один одному. Ну, така діалог такий постійний. Ось такий вийшов план у мене. Це я робила, напевно, що 3 роки. На курсі пермакультурного дизайну завершила цього року. Нарешті він зроблений вручну. Можна спокійно собі вручну намалювати, в цьому немає проблем. Можна в ріалтаймі, наприклад, це така програма для ландшафтних дизайнерів. Є різні, в принципі, а мені було тактильно приємніше. Тим більше я з цією картою тягалася постійно на горош, то мені там було зручніше малювати. Ось. І подвір'я. Далі я вже буду детальніше говорити. Ось тут гайок, це теж наша земля. Можна було тут бачити ось гайок, який повністю зараз зарослий осиками, соми, дубами і грушами, дичками. І далі тут теж ми хочемо цього року купити шматочок землі. Розкажи, будь ласка, про свій гайок, що такого в ньому цікавого, чого ви його взагалі не використовуєте і чому осики? Ну, гайок – це наша любов, тому що ми завжди дивимося звідси, і в нас, в принципі, вдома всюди пейзажні вигляди такі. Це просто ділянка, яка 20 років не обробляється сусідами. Там раніше садили город. Особливість нашого села, що всі пагорби засаджувалися раніше, картопли, ну, всім. Така місцевість, люди всюди мали городи. Але воно через невикористання заросло осикою. Осика – це такий для мене суцільний організм, в неї ж суцільне коріння, вона розростається, тобто це можна вважати одним величезним деревом, цю осику. І вона нібито промислово невигідна, тому що дуже швидко розкладається. Але ми там підсіяли гриби, маємо тепер маслюки, пасеться корова сусідська, і це таке місце спостереження за дикою природою, де можна завжди чогось навчитися. Звідти ходять до нас лисиці, зайці, безліч птахів і співають солов'ї. Таке місце навчання для мене. Я так пробуюся взагалі по дизайну пермакультурному, як я робила цей план. Спочатку треба оцінити, які до нас приходять енергії, які є впливи на ділянку. Тут, якщо дивитися, ось хата, так? Тут північ, тут південь. Тобто так рухається сонце, ви маєте замалювати собі, де є, як йде сонце. Звідки тут холодні вітри? У нас, наприклад, немає північних вітрів, захищає пагорб, а є західні і північно-західні. Це треба зважати, тому що такі впливи, вони ніби є негативними, але їх можна компенсувати або використати собі на користь. Ну, взагалі, будь-яка проблема є рішенням. Є такий момент, як тут дорога проходить, в неї йде пилюка. Це так само можна живоплотом закрити. Це теж я в плані вже згадую. Далі. Ділянка йде на зони, в залежності від того, наскільки часто ми будемо відвідувати цю територію. Нульова – це будинок, ми там постійно. Перша зона – город. Там рослини, які потребують кращого догляду, помідори, огірки і розсадник, в якому молоді дерева ростуть з насіння. Далі теплиця, яку теж всі ходять і поливають. І туалет вуличний, тому що в нас от тато любить ходити тільки туди літом. У кожного в сім'ї свої особливості, і якщо є 4 дорослих, то зона перша розростається дуже сильно. В кожного свої звички. Потім є оця помаранчева, це друга зона. Це закладений пермакультурний лісосад, який пізніше буде малодоглядним, але поки він маленький, молодий, він потребує все рівно поливу в серпні або якоїсь, ну, там, мульчування. Є трохи роботи поки що тут. Тому що це зараз друга зона. Далі четверта, є третя зона. Тут через дорогу це наші такі промислові картопля, пастернак, якісь бобові рослини. Туди наїдаємо садись раз в місяць. Потім четверта зона, це якраз молодоглядний лісосад. Там дуби, горіхи, гінго, білоба. Я посадила, ну, взагалі лісові сосни, каштани. До четвертої зони так само відноситься живопліт,
світ у нас майже по всьому периметру, тільки тут є прогалина, щоб наша дика природа звідси до нас могла прийти. І ці лисиці люблять застрибнути до нас в сад, там, не знаю, що вони роблять, от постійно такий обмін іде. І остання, п'ята зона – це степ. Це територія, яку ми не чіпаємо. Це степ, а тут гайок. Тобто ми там косимо один раз в рік, коли вже все відцвіло, щоб не заважати природі. Просто милуємося, вчимось, відпочиваємо. Це перша зона. Це город, розсадник. Розсадник вигідніше, ну я до цього прийшла, тому що дерев треба багато. Вигідніше їх купити і самому виростити з насіння. І по-друге, вони будуть набагато сильнішими, витривалішими і вже адаптованими до цієї території. Далі альтанка, які ми зазвичай влітку їмо. Грядка пряно-ароматичних трав. З неї кожен день я беру для салатів щось. Ну і тут город сформований з теплих грядок розума, грядок лазаньї і тут є грядки підняті, обмежені дошками. Ну і теплиця також відноситься до першої зони. Ця частина, південна частина будинку, ось це, в нас тут повністю піщаний ґрунт, який, як казав Юра, не затримує вологу і не затримує корисні речовини. Здавалося, ну, дуже складна земля, але я попробувала сидиратами, посіяли в один рік жито і червону конюшину. Жито за перший рік виросло метрове, конюшина маленька, отака 5 см. Але в неї в цей час розвинувся величезний корінь від 50 см до метра. Вона дуже добре структурує ґрунт, збагачує азотом і потім це хороша мульча. Жито відійшло за перший рік, на другий рік уже з піска стала така структурована земля. Тобто вже з'явилися такі шматочки, воно набагато краще утримує вологу. Тільки оцими двома культурами за рік. Ну, от я була дуже задоволена з цього результату. Тут таки зробили невеличкі тераси ще до того, як садили сидирати. І наверху, через те, що тут південний бік, посушливий, дуже добре пішли пряно-ароматичні трави. Всі трави я купляла в ботсаду Гришка. Раджу дуже звертатися до Марії Газнюк. Все насіння прекрасне, 100% сходить. Ну, от в мене абсолютно все пряно-ароматичне від неї. Це лаванда тут, гісоп різний, різні шавлії, оце вітекс. Це такий український замінник чорного і білого перцю, гостренький з ароматом. Або прутняк інакше називається. Чебрець, чабер, тим'ян. Ну, от різні пряно-ароматичні. Чудово ростуть на такій навіть піщаній землі. Це сад. Саду в нас було питання, тому що ось цей весь схил, це 35 градусів кут приблизно, суха досить ділянка. Ми намагалися сюди садити дерева, сад, отут спочатку посадили, і вони там або просто не приживалися, або дуже довго мучилися. Пробували і валоканави робити, і різні такі балкончики, всякі мінімальні втручання в землю, бо я розуміла, що це глобальне втручання робити тераси. Але нічого не виходило. А земля маленький шматочок, тільки тут можна посадити якийсь город, хотілося і сад. А не було де. Ну от ми в кінці кінців, через 3 роки життя на цій землі, спостереження, якихось там рішень, вирішили зробити тераси. Далі я про них розкажу. Ну, взагалі тема саду – це сад біорізноманіття, в якому переходять в один різні мікроклімати, що створюють сприятливі умови для життя теплолюбних рослин, диких тварин, птахів і комах. Так я утворюю певний лабіринт, яким гуляєш і не розумієш, чому ця маленька ділянка здається такою великою. Ну, тут є різні зони усамітнення, різні мікроклімати через те, що рельєф різний в кожній точці. Це великий плюс і така велика перевага. Постійно можна гратися і щось шукати нове. Сад багатоярусний, так як він пермакультурний. Тобто є дерева вище 10 метрів, це лісові переважно. Там клен цукровий, сосна, дуб, дика грушка. Є плодові дерева, звичайні, до яких ми звикли, там
абрикос, персик, мигдаль. Правда, експериментую з фісташкою. Поки що вдало, вже там 3 роки. Потім нижчий рівень – це кущі, аморфа, карагана, бірючина, кизильник, ліліці, смородина, ожина, жимолис і хіномелис. Хіномелис дуже добре на таких сухих землях. І четвертий рівень – це багаторічні трави, лаванда, материнка, шавлія, чебрець, гісоп і деревій. Іра, розкажи, будь ласка, як ти групуєш дерева? Тобто, от у тебе є одна тераса, декілька дерев на ній. Яким чином, по якому принципу ти їх посадила? Я садила гільдіями. Ну, гільдії – це така співдружність різних рослин. Причому це може бути не тільки дерева, а може бути і багаторічні трави. Просто, щоб знайти систему поєднання цих рослин, яким буде разом комфортно жити. Ну, якщо, наприклад, в мене тут є яблуні, я далі там хотіла показати її зараз, наприклад. А, отут. От. Це яблунова гілія, тобто тут яблуня Петрівка, старий сорт, я ще намагаюся в себе відновити старі сорти наших вишень, черешень, яблунь і груш. Вона росте в компанії з аморфою. Можна садити карагану, вона теж хороша, і азотфіксатор. Азотфіксатор годує корінням, азотом наше дерево, це плодове. І захищає з заходу, бо в нас на заході ще дуже сонячно після обіду, треба притіняти яблуню. В півдні вона закрита величезною дикою грушею. Тобто вийшла така собі гільдія з 3 дерев. Під ними насіяні різні пряно-ароматичні трави, щоб приваблювати ентомофагів і відлякувати шкідників. Це якщо про гільдії зараз. От, це тераси. Для нас було великою загадкою, як це зробити, тому що досвіду в Україні ні в кого не було. Я в Ютубі якісь там англомовні відео подивилася. І ми з цим екскаваторником рили просто на ходу, щось вигадували. Дуже великий плюс, що техніка маленька. Має бути маленький екскаватор, він маневрений, гусеничний обов'язково. І от він відрізав від цього схилу собі під гусениці, стелив землю, закатував і отак от повільно прокопав за 1,5 дні 5 терас довжиною 40 метрів. Частина саду вже була посаджена, і тут ми копали вже лопатами. Це теж недовго, і навіть я спокійно справляюся. Володя не завжди чоловік може допомогти. Оце мій головний помічник, малий, 5 років. Ось. І якщо лопатою просто тут зрізали, закидали нагору, а саму землю скріплювали перед тим тинком таким. Просто підручні гілки, переплетені скілки і переплетені гілки. Так само робили сходи. Ось, тераси треба скріплювати, тому що земля все рівно собі знайде вода десь маленький струмочок і все рівно стече. Тому такими тинками вони утворюють такий хороший дуже простір. Воно планове. Ну, це можна десь там використовувати навіть як дизайнерський елемент. І гуляти цікаво по цих терасах. Другий варіант – це скріплення ґрунту багаторічними травами. Оце гісоп росте. Йому 2 роки, може навіть 3. Я робила такі балкончики в цьому ж схилі тераси. Туди хороший ґрунт чорнозем. Садила сюди ж цей гісоп. Вони в мене більшість мікоризовані, тому що дуже сухо, і їм треба було хоч якось допомогти. І замульчовані. І ось так весь схил я засадила різними гісопами, шавліями, тим'янами, і вони чудово тримаються, притіняють цю землю. Четверта зона, вона відвідується рідко, може раз в місяць, може навіть рідше. Це живопліт. Для мене живопліт – незамінний елемент пермакультурного дизайну, тому що це місце проживання птахів, комах, ну, взагалі всієї живності. Така дика місцина для всіх. Вона може складатися з різних рослин, різних кущів, які будуть якраз харчовою базою для тих диких представників. З витривалих ми знайшли найкраще. Це бірючина. Вона дає ягоди. І
до 2 метрів росте в нас, витривала, взагалі нічого не треба. Один раз посадила, полила і забула. Більше навіть не дивилася до неї. Це може бути шипшина, чубушник, спірея, бузок, аронія, барбарис. Ще з дерев кленц, типовий сосну, в'яз і горіх ми садили. Лісосад у нас працює як вітрозахід з заходу. Ну, тут, як я вже казала, горіхи, дуби, такі витривалі, які теж не потребують догляду. І ліщинах разом з ними в цих гільдіях росте. Зона 5 для навчання і ревайлдингу. Очевидно, тут раніше був город, ну, років 30 тому. І це, мабуть, етап сукцесії, швидше за все. Це не такий правдивий степ, але різнотрав'я прекрасне. Ми 7 років, скільки живемо, не палимо тут. Раніше тут ще й палили. І завелася сама материнка, шавлія. Давно тут був і раніше чебрець, суниця. Так що ми звідси, це наша аптека. Ми постійно збираємо трави тут. Про мікроклімати. Через те, що ділянка рельєфна, в нас є місця, от, наприклад, місце під цією грушею, груша – багатофункціональний елемент дизайну, дичка. Вона ніби дає маленькі плоди, але вони корисні. І вона працює як затінення на цих теплих дуже терасах. Під нею я посадила кедр корейський. Через те, що тут якраз найвологіше місце на самих терасах, дуже хороша земля, йому дуже комфортно. Тут немає вітру з півночі, і такий задоволений він там росте. Є північний схил, який теж вже іншим мікрокліматом характеризується. Є ця степова зона, де вітряно і де, ну, по замовчуванню зовсім інші рослини теж ростуть. Розсадник зараз у нас знаходиться під чорними горіхами, які теж дають хорошу тінь, їм там затишно, не печуться на сонці. Про гільдії я вже, в принципі, розказувала. Ну, якщо говорити про дружність рослин, є рослини, які ніби не люблять інші. Наприклад, чорний горіх, в нього багато югланців, і він не дає під собою рости іншим. Але коли я вносила компост, випадково попала на сімінка помідор, прекрасно виріс і нічого йому не нашкодило. Може, тому що горіх ще молодий, але так теж, абсолютно без поливу, така пермакультурна гільдія вийшла. Дуже їм комфортно. Так само в лісосаду чудово росте шпинат. Я от простежила, що набагато краще, ніж на грядках. Він там такий величезний. Все ми мульчуємо, звичайно, весь ґрунт намагаємося накрити. Тому що це як гола шкіра, треба захистити. На городі в нас теплі грядки розума, оце вже такі дорослі, по 4 роки, вони вже дуже ефективно працюють. Там також такі співдружності, дуже нам подобається помідор разом з календулою, наприклад, садити, вони там один одного захищають. І календула ще й чудовий елемент, як мульча використовувати. Приваблює комах. В нас була ось таких речей, які ніби є проблема, але їх можна вирішити легко і досить швидко. Через те, що все замульчоване, під мульчею заводяться черв'яки. Ну, це прекрасно для ґрунту і прекрасно для кротів. Кроти приходять, їх їдять і риють нам під всіма деревами ходи. Коріння дерев сохне, молодих саджанців, ну і вони гинуть. Довго ми з ними бавилися, і цими банками, хто знає, там, щоб шуміло, якісь віддяковачі. Воно все неефективно виявилося. Тоді я почала робити так, що копаю яму, забиваю дрова соснові, тому що вони за рік розкладаються. Я їх от забила, квіт не може пройти. Ну, це для суперцінних дерев. Звичайно, я з всіма не буду бавитися в лісосаду. Так. Ну, це чорна сосна, я дуже її хотіла. Забиваю просто ці кілки. І тут тоді сюди саджу дерево. Ну, вода має зійти перед тим, як дерево туди ставити. Ось і ця сосна прекрасно росте вже 2 роки. Кроти не добралися. А на наступний рік можна оці от, воно перегниває повністю, оці дрова. Можна їх просто витягнути, перевірити. Точно розклалися. В нас є такі готелі для комах, будиночки.
Взагалі, оскільки в нас немає тварин домашніх, крім котів і собак, тобто немає курей, кіз, ми сильно запрошуємо диких жителів. Тобто в нас тут живуть осмії, є бджоли теслі, ці червонокнижні, різні оси живуть в оцих от дрібненьких соломинках, сонечка зимують. І жаки живуть постійно в купах гілок. Я навіть навмисно їм роблю там будиночки такі з гілок. Раді їх дуже завжди бачити. Ну і все. Дякую за увагу. Дякую, Ірина. У нас є трохи часу для запитань. Якщо є запитання, то Іра, будь ласка. Мої вітання. Дуже вражаюче. Молодець. А я всім задаю тільки одне питання. Чи є так, у вас шкідники? І як ви їх врівноважуєте? Особливо рудий слимак. Нема, абсолютно. Ліля, нам пощастило. Я знаю, що на Західній Україні це велика проблема, особливо з мульчею. Ну, в нас немає взагалі. У нас крути інша штука. Є оленки в Унохаті. З оленками в нас вийшло випадково. А ось якраз цей схил. Цікаво, що так попало. Ось на схил. Мені не подобалося, що відкрита земля, і я почала її там чимось підсаджувати. Але цього року до нас прилетіли бджолоїдки. Це такі пташки. Вони в Африці зараз. Дуже яскраві, можете подивитися. І вони вирили тунелі собі тут, в цьому схилі глинистому, і вони ж з'їли всіх оленок. Ну, ці оленки в Волохаті, вони крупні, жирненькі, і бджолоїдки їх всіх поїли. Ну, і друга штука, яка відманює оленок, це грушки-дички. Вони коли квітнуть, то оленки їх тільки і їдять. Наші якось вже не рухають дерева. Дякую. Щодо грушок, дишок, я подумаю. Це класна ідея. А як у вас із зволоженням? Чи вистачає вам вогою? Води не вистачає. В нас 15 метрів до води в криниці. Економимо, використовуємо по другому колу сірі води. Ну, для поливу дощівку переважно. А так виводимо рослини, які не треба поливати. Ну, так якось виходить. У мене, звичайно, стоїть питання з поливом саду на терасах. І, очевидно, це буде якась ємність на горі, в яку ми будемо накачувати воду, а там вже самотоком на тераси буде шлангом. Але поки що ще це не зробили, може сад і сам стане незалежним до того часу, поки ми до цього дійдемо. Бажаю вам успіхів. Дякую, Ліля. Хочу до вас в гості. Приїжджайте, ми всім раді. Ірино, є питання. Як себе показало терасування? Ми дуже задоволені. Як я казала, що на схилі дерева не приживалися. Ті, що вижили, вони в 7 років виглядали як однорічні саджанці щеплені. І як тільки ми викопали навіть ці менші тераси вручну, метрові, просто метр виступу землі, вода почала збиратися, зібрався сніг першу зиму, дерево добре напилося і виявилося дуже ефективним. Зразу ж в тих дерев це айва, алича, слива. Приріст був 20-30 сантиметрів за рік. Ну, от зразу було видно, що ефективно. Тераси ми засіяли сумішю вівса і конюшини білої для того, щоб прикрити землю в першу чергу, а по-друге структурувати, тому що тут глиниста земля. Це теж було ефективно, ми зверху накрили мульчею, там, де просто глина, ковзаєш і болото, а там, де хоч якась рослинка вже виросла, вже структурованіший ґрунт, вже вода проходить вниз, і також було дуже ефективно. І церні, і конюшини. Скажи, ще... Можна ще чекати? Так? У вас закріплюється тераска там, де линка? Їх якось треба закріпити чимось? Прошу? Тераси ваші ви закріплюєте чимось? Звичайно, тераси 70 градусів. Ви чи будете закріплювати або ні? Я от про це і кажу, що я саджу рослини, які будуть тримати її. Рослини не будуть тримати ніяк. Там треба щось зробити,
такі якісь або сітки накинуть, або чимось закріплюють, щоб не було підсувів, бо та вся глина буде внизу. Ну, вона зараз сама себе формує. Ось тут утворюється такий вже кут, вона змивається. І, в принципі, вже на етапі десь градусів 60 вона самостабілізується. Я бачу це і, звичайно, розумію, що треба скріплювати схил. Ну, от, вибачте, будь ласка, із того досвіду, що у мене є, якби, отакі тераси закріплюються, забиваються такі, або закати, або щось спалі внизу, а потім туди ставиться сіточка така, і воно поступово заповняє отак все, і тоді не всовується. І рослини не можна садити ближче, як один метр до краю до тераси. Можна якісь кущі посадити, щоб вона закріпилася, інакше вона у вас все злізе. Та, звичайно, я по краю саджу кущі, багаторічні трави, які вже коренем сильним його тримають. І розумію, що так тинки або сітка потрібні. Так. Корні самі не будуть триватися, поки не закріпите землю, щоб вона ніяк не рухалась. Так, дякую. Скільки років вашому дубові? Дуб – це той, що... Де? Ну, у вас є дубочки, найдавнішому дубочку, скільки років? Бо тому що я, тобто, цікавлюся старими нашими деревами, і, ну, тобто, ви дивились, напевно, на його крону, тобто, він, тобто, давній, чи він такий молодий ще дубок? Наш дуб, який на терасах, ну, я думаю, років 20, як мінімум. Зрозуміло. Він дуже тонкий і довгий, тому що кругом нього були зарості такої дерези, і він мусив пробиватися до світла, тому виріс такий рівненький і стрункий. Просто дуб – це наша така, якби, основа основ наших дерев, і тому я питаюся, ну, ви розказуєте про ваше місце, воно справді прекрасне, і ви чудово працюєте там, створюєте нашу, та, таку, якби, ну, справді відновлюєте справжнє таке от українське село, яке просто приємно подивитись, любо глянути. Це як Шевченка, садок Вишневі, Колохати, Хрещі над Вищими. Ну, от, коли так, це зовсім інша, якби, картинка, це така як казочка. І, надіюсь, чим більше людей буде бачити це, тим більше їм будуть надихатись, так би мовити, вашими діями. Дякую. Дуже дякую. Так, я дуби дуже люблю. Ми їх садимо з самого початку. А, ще, щоб я не забув просто про рудого цього слимака, хто, ну, просто, бо, як ви розумієте, я дуже багато питань, це дві інформації, вибачайте, але просто справді я буду запускати цей канал і не хочу в дечому, якби, неправильно виражатися і про щось говорити. То просто я на всіх рівнях інформацію збираю. У мене є така інформація, що цей рудий слимак з'явився в нас відносно недавно і з'явився через те, що нам заходять якихось дерев, які висаджували, тобто привезли з Іспанії. Вони дуже гарно виглядали в інтер'єрі, от коли формують ландшафт таких великих будинків в місті, ну, в великих містах. Чи може взагалі це бути правдою і наскільки це вірна інформація? Чи він був в нас завжди? Ні, це не наш вид. Я вам можу відповідати, тобто, слимак. Якщо, так. Я не знаю, тут є питання, мені трошки не видно, я вам можу зразу сказати, що на нашій ділянці цей рудий слимак з'явився з рослинами, які приїхали в Угорщиках із Ужгорода. Ми замовляли там рододендрони, азалії і все таке інше. Коли я підняла... ну, горшочок, а з тої сторони прям один-два, а за п'ять років їх стало тисячу. І саме смішне, що вони гемафродіти, їх неможливо вивести. От вони... я про це... Ірина, скажіть, ви сказали, ви сказали учились, що проспланувати територію? А, звичайно, це ж наш курс пермакультурного дизайну. Звертайтеся до Іри в чаті.
Лілія, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а в якій фірмі замовляли оці рослинки в горщичках, рододендрони? Я вже перепрошую, але ми вже трошки по часу відволіклися. Давайте я зачитаю останнє питання з чату для Іри, і ми перейдемо до наступного спікера. Обміняйтесь контактами, я думаю, що є нам про що поговорити, але трошки в іншому форматі. Від Мирослави питання, як плануєте відновити... Хвилин, а Лілія би сказала за одну секунду. Це Люба Маргітай задає питання. Лілія, напишіть, який розсадник, те, що це Карпатський. Я не пам'ятаю, тому що це було 5 років тому. Дякую дуже, Лілія. Іра, ти почула питання? Так. Як я казала, там внизу в нас раніше був потічок, і ми хочемо, зараз, може, я проклацаю навіть, хочемо вирити менше озеро, ось. Ну, це така просто маленька водойма, яка буде утримувати воду, яка збирається з оцього схилу, цього і цього. Ось маленька водойма, з неї перелив у джерело. Тут, в принципі, легко зробити, тому що всі дуже хороші, вони згідні. І тут трошки більше озеро. З нього теж раніше було джерело, потічок такий, який далі йде з схилу вниз вже аж до Росії. Ну, так ми плануємо. Для цього треба вкласти гроші, поки що... Немає.